Сьогодні, 14 жовтня, ми відзначаємо Покрову Пресвятої Богородиці та День українського козацтва. А з 2014 року це ще й День захисника України. Це свято заснували на тлі загальної декомунізації та російсько-української війни. Сьогодні до нашої студії завітав волонтер, старший лейтенант Збройних сил України, атовець Іван Нечовний. Іване, доброго дня. Доброго. Вітаємо вас зі святом. Тож розкажіть, що для вас цей день значить? Це дуже важливий день для нашої країни, для наших всіх побратимів, тому що це день, коли кожен може сказати дякую всім тим, хто зробив вагомий внесок в нашу перемогу майбутню, да, а також доклав чималих зусиль для того, щоб і сьогодні у нас було мирне небо в нашому місті, да, щоб наші дітки могли рости, да, вільно ходити та спілкуватися на будь-яку тему, ніхто їх не обмежує. І це дуже велике свято, тому що, ще раз повторююсь, тому що кожен може зробити головне – це висловити велику вдячність всім тим, да, хто оборонить нашу незалежність на сході країни, а ми тут живемо в мирному небі. Чи встигли ви вже сьогодні відсвяткувати? Так, ми, як і п'ятий рік вже поспіль, да, організовуємо торжественну ходу від Дніпровської ОДА до музею АТО, який будували, да, і к нам з'їжджається майже з усієї області хлопці, і ми так десь 4-5 сотень людей цьогоріч прийняли участь в цій торжественній ході. Ви пішли воювати у першу хвилю мобілізації. Ви брали участь у боях за Піски, Донецький аеропорт. Так. Розкажіть про цю сторінку з історії вашого життя. Ну, це дуже така мила сторінка, да, як ми кажемо, це дуже веселе время. Рік свого життя ми віддали на службу 93-й бригаді. Я був командиром взводу, потім в другу компанію був заступником командира танкової роти. І так довелося, що ми визволяли наші міста, починаючи з Добропілля, Красноармійськ колишній, да, і от головні 100 днів свого життя я провів у населеному пункті Піски, оборонив в'їзд на зльотну смугу Донецького аеропорту, так називаємо «Дорога життя ДАПу». От. І там, як, скажімо так, дуже веселі ми провели часи нашого життя. У вас є родина, ви виховуєте сина. Як воно усвідомлювати, що ви тут, а вони там? Ну, це були дуже складні часи, як і для мене, так і для моєї колишньої дружини та дитинки, тому що дитинча я не бачив майже рік, да? Я там ворвався в відпустку на 5 днів у відпустку, і дитина дуже довго привикала до мене заново, бо йому було 3 роки, я повернувся, стало 4, да? І от рік випав, і він дуже довго до мене надвикав. Дружині було тяжко, але в мене є дуже добрі друзі та родичі, які допомагали їй бути на самоті здесь, коли мене не було там. А що ваш син питав? Де тато? Що відповідали? Так і казали? Так і казали, що тато боронить нашу державу, тато офіцер, тато служить, тато в танкових військах. Якби він ще був маленький, він ще не усвідомлював, да? Але зараз він от дуже шанує те, що батько от по формі ходить, да? Батько йому там подарував військову кепку, він там дуже радіє цьому. І тому виховуємо сина як належним чином. А взагалі, як ваша родина ставиться, тобто до вашої діяльності? Чи легко вони вас відпустили у зону АТО? Тобто якісь розмови такі були з родиною вашою? Це було дуже тяжке рішення в тому, що я не розповідав, я якби все так казав, що у нас командировка, да, але це було усвідомлене рішення, навіть коли принесли повістку, да, 1 квітня, якби 14-го року, і я прийняв рішення, що я офіцер запасу, я давав присягу українському народу, і тому я потрібен в армії, да, я пішов. І коли були в зоні АТО, якби дуже батьки переживали, да, усі родичі, усі друзі, вони там намагалися якось там, не знаю, вплинути, не вплинути, а якось усвідомити, що відбувається, да, якби, і от хочеш ти там бути чи не хочеш, чому ти туди пішов, чому не пішов, але це було свідоме рішення, ми розуміли, що ми робимо, да, і розуміли, що якщо не ми це не будемо робити, то ніхто не буде робити. Напевно, у зоні АТО ви відчували страх. Яким він був, де, коли і як ви з цим страхом боролися? Страх, як кожен раз про це говорю, що страх – це є каталізатор дій. В зоні АТО, якби це не громоздко звучало, да, це дуже спокійне місце з точки зору того, що там все дуже зрозуміло. Да? Є чорний, є білий, є ворог, є друзі. Якби. І страх, він там тільки один. Да? Це дожити до ранку та дожити до вечора. Усе.
Всі інші питання – це такі пустячкові якісь вирішення, да, там, вопроси або питаннячка, да, які не потребують особливої уваги. Да. Твоя головна задача – це дожити до ранку. Головна задача – щоб всі твої побратими дожили до ранку. І те ж саме, ранок настував, перехрестилися, все, тепер треба дожити до вечора. І все. Тому страх, він постійно там присутній, він постійно, ти постійно сидиш на адреналині. І то, чого не вистачало, коли повернувся вже мирне життя, де це того адреналіну, бо організм вже звик жити на таких от крайніх позиціях, да, там на крайніх можливостях фізіологічних. А тут все спокійно, мирно, да, якби сіреньке будення, але воно штовхає, дуже сильно перейшло, ну, перебудову організму. Чи багато у вас було таких ситуацій, коли ваше життя ось вже ледь-ледь не обірвалося? Ну, може, з точки зору там цивільного, да, це може казати, що кожну хвилину. Да. З точки зору військового, ти розумієш, що є зовсім капець, да, є майже капець, а є, ну пролетіло, да, але не до нас. Вот. Тому ризик для життя існував кожну секунду, бо кожну секунду щось могло пролетіти і залишити, да, нас без життя. Але є усвідомлення, є якісь дії, які мінімізують ризики, да, коли ми присутні там. О, тому ризики, якби ми як командири приймали рішення, коли ми, котрі мінімізували ризики. Да. От, на жаль, у мене є один загиблий на моїй позиції, да, але може це і є досягнення, те, що тільки один загиблий на нашій позиції за 100 днів. До речі, вас ще кличуть позивним «Гном». Чому так? Яка історія? Історія дуже добра. Я сам обрав цей позивний, ще коли їх роздавали у першому садочку. Нам там понаписували, але мені дуже не хотілося приймати позивний для танкістів в побаченні там траки, або утюг, або ще щось. Те, що, ну, знову асоціюють. Я завжди там полюбляв комп'ютерні ігри, да? І для мене «Гном» — це була така маленька броньована людина, да, яка там, як танк пере, там, підмінається під себе. Тому я пізвався «Гномом», і це дуже асиметрично було з загальною таблицею кодування. І ніхто не може зрозуміти, що «Гном», ну, ставлення, це танкісти, бо танкіст 1,90 м зросту, да, це взагалі ніяк не склалося в розуму. І тому так засипилося, і воно дуже стало, якби, особисте, да? Тому що я, це самі особисті позивні, він завжди був зі мною на всі роки, і якби він прийшов, притягнув його всю війну з собою. Ваші побажання українцям у цей день? Ну, головне, що це скоріше перемоги, да? Це ніколи не здаватися, да? Завжди вірити в ідеали і в цінності ті, які нас виховували, да? Розуміти, що є люди, справжні патріоти, яким не болить, не дуже болить за Україну і не болить все, що відбувається навколо дня. І дякуйте, дякуйте тому, що вже зроблено, дякуйте тим, що хто що робить сьогодні, і будьте вдячні завжди за все те, що зроблено і буде ще зроблено. Дякую. Ми дякуємо вам, Іване, а у нас у студії був фатовець Іван Човний. Телеканал «Відкритий» приєднується до всіх побажань. Коли нас захищають ось такі відважні та мужні, перемога обов'язково буде за Україною.